продовжую робити там новий проєкт зараз, і це якісь пошуки. От, вони дуже різні, їх багато. Я ще якихось конкретних речей не вибирав, не відбирав. Тобто, по великому рахунку, це все, що я зробив. Вони, бачите, є якісь з двох сторін. От їх багато, і вони, по суті, такі от. Тобто я намагаюся якось корелювати між тим, що написано, і кольором, якимись ефектами. Ну, воно дуже, дуже різне, його дуже багато, я, тому що я люблю багато робити. А як ти працюєш? Ти працюєш циклами, ти от береш і робиш? Ну, я от один час просто було натхнення, було світло. І якби я доволі активно це робив. Потім треба було готуватися до виставки, і я перестав це робити. Ну, я повернусь до цього. От. Але я почав там. Я почав робити якісь інші речі. Ну, типу, от холсти паралельно. Ну, паралельно з цими речами я робив холсти якісь. От.